Вітаю вас на каналі «З нитки і любові». Тут кожна петля має пам'ять, кожна нитка – історію, а кожен виріб народжується з терпіння, тепла і рук, що люблять свою справу. Ми будемо в'язати гачком і спицями, відтворювати традиційні орнаменти. Сьогодні я хочу запросити вас у Волинь, край тихих лісів, річок і давніх ремесел. Саме тут народний одяг був не просто вбранням. Він розповідав про вік, родину, достаток і навіть життєвий шлях людини. Ось так виглядає тонка гачкована облямівка. Нею прикрашали жіночі сорочки, манжети, коміри. Такі дрібні деталі робили одяг урочистим і водночас дуже особистим. Волинський стрій формувався століттями. Домоткане полотно з льону чи конопель пряли в кожній хаті, а нитки вибілювали на сонці. Усе від сорочки до пояса робили вручну, вкладаючи в роботу терпіння і пам'ять роду. Кожен візерунок мав значення – ластівчині крила, хвилясті ріки, калина. Жіноча сорочка була основою всього строю. Широкі рукави, вишивка по плечах і пазусі, світле полотно – усе мало і практичний, і символічний сенс. Орнаменти берегли від зла й передавалися від матері до доньки. Поверх сорочки одягали запаску або плахту, а талію підперезували тканим поясом. Пояс вважали оберегом, без нього не виходили з дому. Його кольори і візерунки могли підказати, з якого села походить жінка. У візерунках Волині часто переважають стримані геометричні форми, ритм, ліній і хрестів. Їх поєднували з білим тлом полотна, створюючи відчуття світла і простору. Навіть у простоті тут відчувається глибока гармонія. Волинський костюм – це не лише жіночий образ. Чоловіче вбрання вирізнялося стриманістю, силою ліній і зручністю для щоденної праці. І в ньому кожна деталь також мала значення. Ось така чоловіча сорочка. Комір – стоячий, з розрізом і гудзиком. Вишивка йде вздовж краю і переходить у планку на грудях. На манжетах така ж стрічка орнаменту. Чоловічі сорочки носили навипуск, підперезуючи широким тканим або шкіряним поясом. Штани шили з домотканого сукна, а пояс тримав поставу і символізував силу. Для свята обирали яскравіші барви, для щодня – спокійні, природні відтінки льону й вовни. Головні убори мали особливе значення. Заміжні жінки носили очіпки та хустки, дівчата – відкриті вінки або стрічки, чоловіки – полотняні шапки чи хутряні взимку. По голові одразу можна було прочитати життєвий етап людини. Льон, вовна, конопля – усе це давала земля й праця рук. Натуральні волокна дихали, зігрівали взимку і рятували від спеки влітку. У цих тканинах повага до природи і ритму життя. Жіночий волинський костюм поєднує стриманість і врочистість. Сорочка, запаска, пояс, хустка, мереживо. У ньому немає випадкових речей. Кожен шов і кожен вузлик мають свою історію. Поки я завершую цей ряд петель, хочу, щоб ви запам'ятали головне. Народний костюм – це не музейний експонат. Це жива пам'ять про людей, землю і руки, які творили красу з нитки та полотна. І поки ми відтворюємо ці речі сьогодні, ця історія триває. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Сьогодні ми не просто в'язали, ми торкнулися історії, зібраної з дрібних стіпків, вузликів і людської пам'яті. Якщо це відео було для вас корисним або надихнуло взяти до рук гачок, підтримайте канал вподобайкою, підпискою.